Тобто я трекаю кожні 10 хвилин свого життя. Як соціальна місія, no-profit. Коротше, ми свій перший логотип задизайнили ровно за 30 секунд. А, окей. Ця функція називається мерч. Привіт, Павло. Радий тебе вітати. Привіт, Андрій. Дякую, що запросив. Супер. Дуже радий тебе бачити. Як в тебе настрій? Розкажи нам, будь ласка. В мене чудово. Я зараз знаходжусь в Кременчуці, в нашому коворкінгу, в Merch Place. І ми тут працюємо з командою. Сьогодні субота. Я витягнув хлопців, щоб зняти з тобою інтерв'ю. Тому все добре, дякую. Супер, чудово. Давай же просто починати з першого питання. Питання таке, що таке мерч і чому така назва? Мені здається, що це може зацікавити наших глядачів. Так, мерч, перш за все, це агенція. Ми спеціалізуємось на дизайні продуктів та веб-розробці, ще й мобільної розробці також. Нас вже 60 людей, і ми спеціалізуємось на суперякісному сервісі для Series A, B і C стартапів, які мають десятки або сотні мільйонів інвестицій. Також у нас є другий напрямок – це Merch Academy, де наші співробітники ведуть курси по своїй спеціальності. Ми зробили цей проект як соціальна місія, no-profit, для того, щоб навчати більше людей новим професіям, вони могли знаходити нову роботу, і ми почали роботу і взагалі запуск курсів з Webflow курсу, бо це дає можливість швидко навчитись новому навику і працювати на фрілансі. Якщо ви знаєте англійську, то це взагалі суперкрутий навик. Якщо ви хочете і тільки починаєте працювати в IT-сфері і хочете брати фріланс-замовлення. Ось, тому академія для нас соціальна місія, це також з точки зору бізнесу. Ми навчаємо людей під себе і хочемо наймати людей з академії, з наших курсів до нас в агенцію, тому що ми там сфокусовані давати максимально релевантні знання на сьогодні. Ось, мерч, сама назва з'явилася з такого терміну в розробці, коли в Git, системі контролювання версій вашого софта, коли ви об'єднуєте код одного девелопера та іншого девелопера, або свій новий зі старим кодом, ця функція називається мерч. Це коротка історія про те, наскільки важливий брендинг, в скобках ні. Коротше, ми свій перший логотип задизайнили ровно за 30 секунд. Ми взяли дефолтну іконку, яка так і називається мерч, з матеріал дизайну, тобто це дизайн-бібліотека від Google. Ми взяли дефолтну іконку, і тоді ще був софт для дизайнерів, називається Sketch. І в цьому скетчі ми вибрали дефолтний зелений колір, тоді мерч був ще зеленим, і так створився логотип за 30 секунд. І дуже, знаєш, на початку просто те, що я для себе зрозумів, абсолютно неважливо, як ви, знаєш, оформлені або упаковані, якщо ви B2B бізнес, бо найважливіше і чого очікує ваш клієнт – це сервіс або продукт. І ви повинні бути сфокусовані на початку саме на сервісі, на продукті, на побудові операційних процесів, пошук своєї спеціалізації і покращення сервісу. І потім вже бренд – це, знаєш, як вишенка на торті. Окей.
Дивись, я навіть не пам'ятаю ті часи, коли у вас був такий перший логотип. Мені здається, що у вас завжди була те, що ви маєте зараз, бо ну, це круто виглядає. От, дивись, як взагалі в тебе з'явилася думка про створення цього проєкту? Бо я бував на ваших трансляціях з мерч, там, де ви розказуєте про свої курси, ви розказуєте взагалі про себе, про те, що ви робите. Ти часами так дотикаєш таку тему історії з університету. Я щось чув, але може ти можеш так розказати більш комплексно про це? Так, моя історія взагалі починається з того, що я вірю в фокус. І фокус на тому, де ти його тримаєш, тебе вийде найкраще за все інше. І я хотів вступити в універ в Кракові на нейробіолога. Але я, на жаль, завалив екзамени на польській по біології. Ось, і я просто зрозумів, що моя історія фріланса, яка була ще там з часів школи, коли я в 9-10 класі робив якісь лендінг-пейджі на фріланс. І я зрозумів, що мої зусилля, які я прикладав в освіті, там в універі, вступу до універу, вони не так, знаєш, окупились, як я цього би хотів. Тому я вирішив сфокусувати свою увагу на те, що в мене гарніше виходить, а те, що я люблю більше. Знаєш, якщо так рефлектувати щодо плюсів і мінусів універу, я для себе вирішив, що мені набагато краще в бізнесі, бо я знайшов своє покликання тут, і я бачу, що мені подобається ця швидкість, кількість викликів, і особливо те, що в бізнесі, займаючись бізнесом, ви кожного дня ростете над собою. Знаєш, я розумію, що в мене там інфополе моє, воно обмежене бізнесом зараз. І все одно це непогано через те, що ти вбираєш в себе нові навики і постійно розвиваєшся. Тому, закінчуючи історію з універом, я прийшов після зафейлених екзаменів в Кракові в Київській КПІ. І там я сходив на перші дві лекції, де мені не сподобалось, по-перше, оточення, яке в мене там було. Я розумію, що я вже тоді розумів, коли мені було 17 років, що моє оточення — це, знаєш, один як з фундаментів того, що мене формує. Я розумів, що коли там побачив, коли я бачив, хто буде зі мною знаходитись найближчі 4 роки, я не хотів з цими людьми знаходитись поруч. І не те, що я там себе там виявив якогось найвеличнішого, неуспішнішого. Ні, в мене тоді нічого не було. Але я розумів, що я хочу спілкуватися і оточувати себе людьми, які постійно розвиваються і які мають схожі зі мною цінності. Тому я пішов з універу, я почав шукати проєкту на фрілансі, і я хотів робити проєкти вже більше, ніж ті, які робив до цього. Тому я вирішив пропонувати не просто себе як дизайнера-фрілансера, а як команду дизайнерів. І у мене вийшло взяти перший проєкт. Я просто, знаєш, це насправді було не дуже складно, я би сказав, бо зараз розкажу чому. Я в Фейсбуці шукав групи, де розміщують дизайн вакансій або дизайн фріланс, якісь запити. І я відповідав всім, надсилав своє портфоліо. Я до цього дуже-дуже багато працював над своїм портфоліо. Я завжди кажу, що у вас потрібно буде лише 3 суперякісних роботи, які описані, як ви їх зробили, що ви зробили. Вони повинні бути різної направленості. І я в той час надсилав своє портфоліо
на різні запити в таких Facebook-групах і отримав перше замовлення, на яке в мене вдалося мені найняти нашу першу дизайнерку Лізу, яка зараз працює з нами як Head of Design. Вона мій партнер в Мьорджі. І також неймовірна історія у неї, як вона за 4 роки з нуля дуже сильно виросла. Зараз керує командою більше з 20 людей, робить курс для академії нашої і готова ростити, допомагати мені ростити мьордж далі і далі. Це просто так, це кажу, вражає, тому що я просто зараз знаходжуся в Кракові, так, для всіх тих, хто дивиться. Я теж тут закінчував університет. І як то кажуть, це мало свої плюси, це мало свої мінуси. Але якщо повертаємося до твоєї історії, дивись, ти розказував, що ти працював ще на фрілансі ще за часів школи в 9-10 класі. Так. І ти в той час якби намагався якби вирости як дизайнер і все в цьому. Тому що, наприклад, якщо я так розумію, це були десь рік так 14-15 десь приблизно. Це були ті часи десь приблизно. Тому це дуже круто, тому що ти так заздалегідь це відчув і почув те, що треба робити, те, що буде популярно вже через кілька років. Добре, тоді може ти от вказав нам за Лізу, з якою ти познайомився, зараз вона в тебе head design, просто круто. Будь ласка, скажи, можливо, в тебе є місто або місце, яке тебе надихає. Можливо, ти познайомився в цьому місці з якимись людьми. Це може бути, не знаю, кафе, місто або той самий коворкінг. І може є таке місце? Так, я може декілька місць скажу. По-перше, це в Києві, мабуть, кав'ярня Блюр. Бо я, коли туди приходжу, розумію, що те оточення, яке там є, ті люди, які туди ходять, мені дуже комфортно відчувати себе в цій атмосфері. Я відчуваю там себе як вдома. Тому завжди подобається ходити туди. Женя Білусовим, власником Блюр, у мене був подкаст. Я їм також дуже надихаюся, як він створює концепції і як він створює саме цю емоцію, яку потім люди відчувають, приходячи туди. В Кременчуці, моєму рідному місці, в твоєму, Андрій, я розумію, що найкомфортніше я себе почуваю в нашому коворкінгу, який зробив наш CEO, Chief Operational Officer Антон Пархоменко. Він заснував його, мабуть, десь в 15-му року або 16-му, чесно, я не пам'ятаю. Але ось, хлопці, які у нас розробники з Кременчука, вони працюють тут. У нас в Кременчуці зараз десь 7 людей, мабуть. Ось, всі ходять сюди, дуже комфортно, і місце, знаєш, де можна познайомитися з цікавими людьми. Багато хто приїхав сюди і працює в цьому коворкінгу із Харкова через війну. І ми їх тут всіх дуже добре привітали, і їм тут дуже комфортно з нами працювати. Ось тому такі, можна сказати, два місця у мене. Супер. Дивись, якщо ми повертаємося конкретно до твоєї особистості, то ти в нас CEO та засновник Мерш, так? Як ти зазвичай так представляєшся на різних трансляціях. Тому розкажи, будь ласка, це ж величезна відповідальність. 60 людей – це навіть не 3 людини, тому що навіть коли тобі треба якось радити собі з 3 людьми, то це велика відповідальність, тому що ви працюєте над одним проєктом. Розкажи, будь ласка, як ти, які в тебе є, може, інструменти, з якими ти можеш впоратися з цією відповідальністю як CEO такої компанії? Дуже гарне питання. Знаєш, я розумію, що це питання не інструментів, а майндсету, який ти формуєш і розумієш, що через всі виклики треба йти вперед, і всі виклики вони надають тобі сили, новий досвід і розширюють горизонт твого світогляду. Тому відповідальність, знаєш, от є там підприємці, які
не відчувають відповідальності. От, наприклад, у мене був подкаст з Владом Мездричовим, він сказав, що у мене команда сама за себе відповідальна, я не відповідальний. Я, чесно, дуже... Ну, я не... я опозит цьому, тому що я впевнений, що моя місія як CEO в тому, щоб мої клієнти працювали з найкращими талантами, клієнти агенції, а наші таланти, вони працювали над цікавими проектами цікавих клієнтів, цікавих великих клієнтів. І ось цей меч роблю я бачу свою місію і цінність в цьому. Я продаю в Мьорджі зараз, допомагаю заводити нових клієнтів, закривати діли. Також я беру участь у співбесідах, підбору команди. Я відчуваю за все це відповідальність, бо, наприклад, вчора у нас був там день зарплат, і ми 100 тисяч доларів просто відправили за день зарплат. Я розумію, коли твій бізнес, знаєш, ось я для мене велика відповідальність відчувається, коли я бачу, наскільки у нас ростуть розходи, і вже ж бачити ревеню — це дуже круто, і як просто ревеню — це... Як воно виросло на цьому? Набагато краще бачити, ніж як ростуть ваші розходи. Але коли ти бачиш цифру на місяць 170 тисяч доларів, ти розумієш, що цю цифру, а може навіть більше, треба заробити і заплатити наступного місяця. І ти йдеш і працюєш. І взагалі ніколи не буває такого моменту, щоб можна було дозволити собі засмутитись через щось, чи подумати про якісь проблеми. Бо ти розумієш, що все треба вирішити. Знаєш, ось мене також часто питають про питання довіри, як я довіряю людям, коли наймаю їх, як довіряємо делегування відповідальності. І я розумію, що в мене немає питання довіри чи недовіри. Я розумію, якщо ця людина щось нафакапить або щось зробить ти не так, я розумію, що в мене вже алгоритмічне мислення, як ми це будемо виправляти. А я не думаю, що там довіряти чи не довіряти. Я розумію, що не може просто статися такого, щоб ми не змогли це виправити. І взагалі те, що може статися якийсь фейл, ми з цього тільки отримуємо досвід, і це не головніше. Це у нас є в одних, як одна з цінність нашої корпоративної культури в Merge. Я зву це core values, наші цінності. Те, що ми йдемо до результату, не зважаючи на фейли. І ми з цих фейлів повинні брати досвід і навчатися, а не пригнічуватися якось. Ну, це гарна така стратегія, котра якби дуже заснована так просто на людях, тому що цим ти якби трохи ділиш цю відповідальність, і вона не так на тебе просто давить, знаєш? Тому що ти знаєш, що ти будеш в змозі просто попрацювати з тим, може, що не вийшло. От. Бо таке часами трапляється щось. Добре, давай тоді більш поговоримо про таку тему, як тренди в IT. І вже не секрет, що люди так починають говорити про Web 3.0. Якби ти міг, будь ласка, розкажи про Web 3.0, про що ти думаєш, і що, як нам, як користувачам, звичайним користувачам, які просто працюють на своїх звичайних роботах і, знаєш, просто живуть це життя, як можуть, до чого нам готуватися, тому що, якщо ми подивимося на останні 20 років, ми побачимо, як сильно телефони, смартфони дуже сильно змінили взагалі наше життя, нашу комунікацію, і навіть ковід, який був буквально декілька років тому, дуже сильно змінив всю індустрію розвитку. Тому розкажи, будь ласка, на які технології ми будемо дивитися за якийсь час, що таке Web 3.0, як нам з цим впоратись?
Дуже гарне питання, Андрій, дякую. Дивись, по-перше, не скажу, що я криптоексперт, я в цьому ділі аматор, сам інвестую трохи, ми розробляємо також криптопроекти, я якось ресерчу цю сферу, ресерчу проекти, ось, але не вважаю себе ані як експертом, тому поділюсь своєю аматорською думкою. По-перше, я впевнений, що це буде супер сильно розвиватись, бо якщо ми зараз подивимось, скільки взагалі людей у всьому світі мають крипту, то це число 300 мільйонів людей. І ми бачимо, що у нас ще є 95%, навіть 97% людей, які ще не користуються цим. І тому ми можемо передбачити шалений зріст, якого ми ще не бачили і не чули, і він тільки буде попереду. Ріст і справжній бум цієї сфери, де я бачу, він може бути і через які проламні точки. По-перше, коли бізнес зможе адаптуватись, знаєш, не адаптуватись, а коли бізнес зможе примінити ці технології, не тільки створюючи свої продукти, як такі, знаєш, нішеві якісь історії, а коли бізнес операційно зможе використовувати крипту. Що це означає? Коли з'являться рішення для бізнесу, щоб бізнес міг платити зарплатню криптою, оплачувати інвойси криптою, приймати гроші на свій рахунок криптою і зводити всю бухгалтерію та платити з цього податки. Коли ось ця екосистема буде вже створена, і я впевнений, що Україна буде одна з перших країн, де це буде можливо. Я в цьому впевнений 100%, що роблять наші хлопці в Міністерстві трансформації. Михайло, не пам'ятаю як фамілію, який заснував Куну, та він фаундер Blockchain UA Association, якось так, може щось наплутав, але я впевнений, що люди вже зрозуміли, наскільки люди в Україні, я маю на увазі, передбачено айтішники, вони вже зрозуміли, як це кльово отримати зарплатню криптою. Не так, ми зараз опускаємо питання про курс, про податки. Можна навіть із крипти платити податки навіть зараз, якщо захотіти. Але тут сенс у тому, що ти платиш 70 центів комісії, навіть якщо відправляєш 10 тисяч доларів, і ти отримуєш цю транзакцію протягом хвилини. Тобто ось ці плюси, якщо їх перекласти на операційні бізнес-процеси в бізнесі, вони просто допоможуть набагато швидше все зробити. Ці транзакції, вони записуються в блокчейні, і їх можна легко потім зводити в бухгалтерію. Я впевнений, що у цього велике майбутнє. Тобто, тепер переходимо до наступного питання. Коли люди, мої співробітники, можуть отримувати зарплатню криптою, і є, для тих, хто не знає, є така штука стейблкоін. Це як криптодолар, еквівалент якого як до одного долара. Тобто це називається USDC або USDT, тезер його ще називають, і він там дорівнює одному долару. Ось, і якщо там айтішник отримує собі $1000 зарплату на свій крипторахунок, то він може щось оплатити в крипті потім. Це також буде моментальна транзакція, вона буде надійна. Або вивести собі цю крипту на свою картку. Або це через Binance P2P робиться супер просто за 2 хвилини. Або купити якісь assets, так, якісь токени. Тут я бачу ще третій великий напрямок крипти, бо я впевнений, що інвестиції – це
перш за все, коли ви даєте гроші на розвиток якогось бізнесу, на розвиток проєкту. В крипті це акумульовано просто найкраще. Я вважаю, що це супер геніально, те, що може піти і купити токени якоїсь Solana чи Cardano чи Avalanche. Купляючи їх токени, я розумію, що я підтримую цей проект, підтримую розвиток цього проекту і розвиток всієї сфери, бо цей проект він важливий для всієї сфери. Я, знаєш, прийшов до цієї думки після того, як подивився один виступ Уоррена Баффета, і він каже, що якщо б ви 80 років тому інвестували 10 тисяч доларів в золото, то це було б там 3 мільйони доларів. А якщо б інвестували в акції компаній, там Ford, General Motors і так далі, Boeing, то це було вже 100 мільйонів доларів. Бо інвестуючи в акції або в бізнеси, ви інвестуєте в розвиток, перш за все. І це потрібно розуміти, бо золото, воно ніякого розвитку взагалі не робить. Я вважаю, знаєш, що для мене порівняння біткоїна з золотом саме лежить через такий погляд, бо купляючи біткоїн, ви ніяк не впливаєте на розвиток криптосфери або Web 3.0. Купляючи Solana, Cardano, Avalanche, які вже повторився, ви підтримуєте. Але тут у багатьох людей вже, знаєш, про скам є якісь уявлення або думки. Як я до цього відношусь? По-перше, за все, я ніколи не кладу всі яйця в одну корзину. Ніколи. Тобто для мене найважливіше, щоб у мене там від всього мого портфелю одна інвестиція, один асет, один актив, так, він не був більше, ніж 10%. Для мене це правило, і я вважаю, що потрохи інвестуючи там в різні проекти, якщо якийсь заскамиться, для вас це не буде боляче. Наприклад, як це було з Луною в цьому травні, просто це була атака на проект Луна в крипті, який коштував, якщо я не помиляюсь, 14 мільярдів доларів. І за ніч став коштувати, за 24 години став коштувати 10 мільйонів доларів. Тобто він впав просто в 1000 разів за 24 години. Це від цього ніхто не застрахований. Я вже це розумію, і тому ми бачимо зараз світ настільки динамічним, що про скам. Знаєш, скам – це не тільки про те, що тебе можуть обдурити. Скам – це про те, що якась технологія в один час може перестати чи працювати, чи в ній з'являться якісь діри. Те ж саме ми бачимо зараз з євро. Чому євро дешевше долара? Чи це що, скам? Ну, розумієш? І такі питання. Через те, що ми живемо в дуже динамічному світі, багато чого буде перетрансформовуватися, і наші думки про це буде змінюватися. Окей, ти нам розповів за всі, за крипту, за те, як вона буде поступово входити в наше життя, за те, що просто ти згадав про те, що Україна одна із перших війде у цей світ, і мені здається, що це дійсно так, тому що дивлячись на те, як трохи по-своєму розвивається ця ситуація, наприклад, в Європі чи там десь в інших країнах, ми бачимо, наскільки взагалі Україна діджиталізована країна. Це, я не знаю, чому так сталося. Мені здається, що в нас може одні з найкращих умов для цього розвитку. Бо, наприклад, живучи тут,
якби в Європі я знаю, що мені треба якісь банкові перекази, мені треба робити до 3 години п'ятниці, тому що вони надійдуть в понеділок по 3, розумієш? В той момент, коли я пам'ятаю, я ще в 2000, не пам'ятаю, в 16-му, напевно, році просто пересилав з привату на приват за 2 секунди в кожну хвилину, розумієш? І вони одразу приходили. Тому для мене це було дійсно шоком. От, і взагалі, можу... Знаєш, цікава ще історія в мене є, просто мало хто про це знає. Нам платять клієнти інвойси, і в нас клієнт один раз неправильно заповнила поля, їх бухгалтер неправильно заповнила поля для оплати, як реквізити для оплати. І у неї банк списав, вдумайся про це, $50 комісії за те, що це був failed payment, і за те, що цей там платіж не були правильні реквізити, вони зняли $50 комісії. Дивись, ти нам розповів про крипту і про те, як взагалі виглядає ця ситуація. Чи мені ти може поділитися якимось такими передбаченнями на майбутнє? Я знаю, що це таке гадання невідомо на чому, тому що ми живемо в такому супердинамічному світі і невідомо, що станеться завтра чи післязавтра. Але як ти думаєш, дивлячись на таку от моду на, як то скажемо, на взагалі на наші пристрої, якими ми користуємося, і формат і так далі. Тому що я хочу провести приклад, що зараз ми так більше перейшли до такого мінімалізму, так, всі дизайни і так далі. Хоча ще там візьмемо, наприклад, десь 10 років тому, або може навіть трохи менше, просто дивимося на те, як виглядав iOS кілька років тому, коли він був в скеоморфізмі, коли він був трохи ще раніше в реалізмі. Як ти вважаєш, що чекає нас в майбутньому? Чи ми будемо далі іти до мінімалізму, чи, можливо, вже якісь є потенціальні конкуренти на заміну цьому стилю? Я впевнений, що світ приходить вже більше до того, іде до цього досить великими кроками, щоб все було таким ультимативним, і продукт був і мав перевагу над брендом 100%. Там... Я не знаю, щоб у нас вже є найкращий смартфон. Ми знаємо, що у нас є там кльовий телевізор. І цей телевізор, якщо ви купите там, я не знаю, я ніколи не купляв телевізор, але мені так здається, що там за $200 і за $1000 він не буде сильно відрізнятися. Щось мені так здається. Просто те, що платежі становляться дуже швидкими, комфортними. Люди захочуть більше всього купляти собі. І це вже так здається, це вже так стається, і скільки люди продають всякого булшиту через TikTok і дропшипінг, це для мене взагалі загадка. Але знаєш, бачучи цей тренд e-commerce і споживання, і також бачучи тренд на те, що одяг повинен бути функціональним і комфортним, тому що ваш ноутбук – це суперробоча машина. Телефон, а вже ж це буде статус, я впевнений, ще, не знаю, декілька поколінь смартфонів. Але, мабуть, це також вже відмирає. Тому те, що платити стане, вже стало дуже легко. І через те, що вже суперлегко створювати свої бізнеси, я впевнений, що тренд ні за мінімалізмом, ні за консюмеризмом, а за децентралізацією. У нас є, але знаєш, оця децентралізація, тут виграють ті монополії, які створюють цю децентралізацію. Що я маю на увазі? Коли ви створюєте інтернет-магазин, ви 99% використаєте Shopify. Все, це вже монополіст. Тобто іншого конструктора інтернет-магазинів зараз не може існувати, бо ніхто з Shopify не буде конкурувати. Друге, коли ви захочете підключити онлайн-платіжку, це вже буде Stripe.
бо нікого немає, окрім Stripe, так? Бо це найкращий продукт. І третє, якщо ви захочете зробити свій сайт дуже швидко, ви, скоріш за все, будете використовувати Webflow, Wix, ще в Штатах Elementary багато юзають. Ось, вже там є 3-4-5 гравців. Але ось ці продукти, вони допомагають малому і середньому бізнесу ставати кращими і створювати малі компанії дуже-дуже швидко. І ось ця швидкість реакції на тренди, побачили якийсь хайповий товар, зробили інтернет-магазин на Shopify, підключили Stripe-платіжку, це все можна зробити за 2-3 дні. І ви розумієте, що цей хайповий продукт вже можна продавати там через Facebook рекламу, через TikTok. Це все дуже просто. І тому я впевнений, що у нас тренд буде за децентралізацію, ще й крипта і так далі. Супер, супер. Ти згадав про те, що зараз, як то кажуть, трохи компанії все ж таки поділилися на такі сегменти, і в цих сегментах у нас є монополісти. Як ти вважаєш, чи середні та малі компанії все ж таки матимуть якесь своє місце в цьому світі, чи радше великі компанії все ж таки візьмуть це все в монополію і будуть вже нам якби говорити, що круто, що не дуже круто? Як ти вважаєш? Дивись, я відштовхуюсь від того, що малим та середнім бізнесам набагато швидше і простіше зараз стартувати, але може складніше рости через дорогого ліда та дорогі операційні процеси. Можливо, їм складно рости самим, тому вони залучають інвестиції. Потім у нас з'являється вже в ланцюжку інвестор, який проінвестував там 100 тисяч доларів, мільйон, 10 мільйонів, 100 мільйонів, отримав там свої 10%. І ці гроші стартап вже використовує для зросту. Потім інвестор хоче вже зробити екзит. І тоді вже відбувається так, що великий гравець, це, як правило, не тільки, знаєш, ці 5 гравців Meta, Google, Amazon, Apple та Microsoft. А це можуть бути все одно якісь стартапи, які вже лідери в своїй сфері, розумієш? Тому отаких еквізішенів буде ще більше, тому що компаніям, великим компаніям буде дешевше купити вже якийсь продукт, ніж розробляти інновацію всередині. Тому великі гравці, я бачу, вони будуть ставати більш інноваційними і відповідати трендам ринку. Малі компанії, вони зможуть швидше запускатись та робити щось ефективніше, навіть коли 3D-принтери з'являться як більш консюмерський продукт, то вже буде створювати щось набагато легше. Там можна буде зробити виробництво своїх столів, виробництво, я не знаю, стаканів, якихось свічок. Все це буде ще дешевше і простіше. Тобто, знаєш, я би ще сказав, що ми побачимо великий-великий тренд на крафтовість продуктів. Ось. Тому що, знаєш, мені здається, що люди в один момент, вони просто їм набридне все цифрове. Вони захочуть себе оточити чимось фізично дуже гарним, дуже тактильним. І оцих емоцій людям буде хотітися ще більше. Тому ми побачимо там більш крафтове щось мале. Ну так, це звісно. Тому що, наприклад, є люди, які, знаєш, навіть зараз купують якісь платівки для того, щоб слухати музику і так далі. Тому що, здавалося б, в нас є
мільйон сервісів для того, щоб послухати музику, це взагалі не проблема. Але чомусь людина йде, купує собі за теж за якісь гроші, це взагалі досить великі гроші, якщо ми дивимося просто на підписку на якийсь там сервіс. Вона купує цю одну платівку, вона її ставить у свій програвач, і це не вся бібліотека світу, це лише там якийсь максимально, це якийсь альбом. Тому мені теж здається, що така от естетична та матеріальна частина таких речей і таких процесів, як то слухання музики, це дуже важливо, і це дійсно буде якби повертатися в наше життя. Андрій, дивись, я ще розумію, що ми бачимо вже зараз, я це побачив, коли почався ковід та карантин, у людей є запит на емоції. І люди готові споживати не продукти, а емоції. Це дуже цікаво, знаєш, бо бізнес або сервіс, або продукт може конкурувати за свого споживача, клієнта, додаючи в маржу свою маржинальність, додаючи емоцію. Я впевнений, що чим там більше емоція, тим більше ця маржа. Наприклад, я в Дубаї, коли стрибав з парашутом, зі мною летіло два хлопці, один був і моїм інструктором, він зі мною пригав і стрибав, і інший чувак був оператор. Я розумію, що там цей експіріенс мені коштував там $900 щось за півгодини. І розумію, що це емоція перш за все. Я впевнений, що люди будуть хотіти більш такого. Так, і навіть мені здається, взагалі вся спорт-індустрія і всі стрімінги, і спорт, то навіть Супербол, який є, це люди платять перш за все за емоції. Не така цікава гра, як взагалі якби те, що ти відчуваєш, коли ти не дивишся або маєш змогу побувати на цій грі. Тому, знаєш, це так трохи вже, чому люди ходять на концерти, або там чому люди там відвідують якісь спорт-івенти. Дивись, таке, можливо, швидке питання. Дивись, що для тебе найгірша частина роботи як CEO, або і до цього, може, якісь хобі, які в тебе є, або з'явилися? Андрій, питання не в бровь, а в глаз. Я розумію, що, можливо, моя відповідь буде трохи банальна, але якщо говорити про найгіршу частину роботи CEO, для мене це мікроменеджмент. Я розумію, що без цього ніяк, а взагалі, бо коли компанія росте, вам треба будувати всі процеси, щоб не було цього мікроменеджменту. Щоб будувати процеси, знаєш, всі там бізнес-тренери, вони так спокійно це говорять. Друзі, зрозуміти, що для побудови цих процесів, щоб бізнес міг працювати без вас, вам потрібен час і гроші. І ви якось повинні це зробити. Ось тому це все займає час і потребує грошей на дуже-дуже-дуже кваліфікованих, крутих людей, крутих талантів. Поки я розумію, що я знаходжусь у шляху будування цього процесу і я забагато речей відповідальний самостійно в мерч, наприклад, я продаю клієнтам, тобто я веду повністю всі діли. Я пишу листи для команди раз на місяць, що у нас з'явилось новенького, які у нас новини. Я проводжу тім-мітинги для команди. Я кожного тижня синхронізую з командою маркетингу, адміністрації, фінансів, дизайну, девелопменту для того, щоб тримати руку на пульсі і знати, як ми там досягаємо планових показників. Якщо завершити це питання, знаєш, скажу, що ось цей мікроменеджмент, я, правда, стараюсь від нього йти. І знаєш, якщо спробувати пояснити, що я вважаю мікроменеджментом, для мене це контроль там задачі, яку ти делегуєш комусь. Ось, я розумію, що через те, що сейлз – це супер важливо для сервісного бізнесу, і ми не маємо якогось мегабренду, і клієнти до нас
вони йдуть самі, але лише половина. Іншу половину ми знаходимо самі. І так як у нас є ціль на швидкий ріст, а швидкий ріст неможливий без клієнтів, тому я максимально сильно залучений на приведення нових клієнтів в агенцію. І це, знаєш, звучить там для когось, можливо, просто, бо завести клієнта, там, типа, це не просто один зідзвон в Зумі, а для нас це 2, 3, 4, 5 місяців клопіткої роботи над пропозалом, над тим, щоб ми зустріли команди, зрозуміли один одного, зрозуміли специфікацію проєкту та придумали наш workflow, бо ми працюємо вже з компаніями, які мають 100, 150, 200 співробітників, і мають десятки або сотні мільйонів доларів інвестицій. Це вже великі компанії, з ними, блін, складно. Складно і дуже повільно. І через це цей sales, воно витягує дуже-дуже багато енергії. Але я розумію, що ця енергія, вона окупається. Ну, акумулюється в прибуток, який ти потім платиш своїм співробітникам. І дуже цікаві проекти, знаєш, для співробітників, бо в нас мало людей йде взагалі з агенції. Я вважаю, через те, що у нас сильна корпоративна культура, а друга – це у нас people-oriented компанія, тобто ми все робимо для команди, ми багато в це інвестуємо. Там вчора, я вже казав, вчора виплачував зарплати, я розумію, що у нас там бюджет на місяць десь 170 тисяч доларів витрат, і 3 тисячі доларів з цього люди тратять на self-care. Self-care – це бюджет, який кожен в компанії має, 800 доларів на рік, який людина може витратити на все, що зв'язане з ментальним або фізичним здоров'ям. І люди на місяць витрачають десь, загалом вся команда, десь 3 штуки баксів. Це там доктор, психолог, тренер в залі, карімат якийсь, гантелі. Ось. І це тримає людей, знаєш, бо Я це дуже розумію. Це насправді дуже важливо, і це просто показує те, що ви піклуєтесь про своїх співробітників і те, що вони для вас важливі. І ну, якби це про з їх сторони це буде віддача, якби віддача тим самим, просто гарною роботою, гарним настроєм і всім цим. Так, якщо переходити про те, як я проводжу вільний час. Я впевнений, що спорт дає мені дуже багато енергії і робить моє життя щасливішим через те, що я там... Ну, коротше, спорт – це тема. Тобто, вільний час, спорт мені дуже допомагає. Йога або просто зал. Люблю спілкуватися з людьми, які досягли більших результатів, ніж я. Для мене це дуже важливо, бо це руйнує дзеркальну стелю, яка у вас є. Ви вже розумієте, що ось перед вами людина, яка досягла тих результатів, до яких йдете ви. І цей там досвід дуже вам корисний. Це вже показує, що такий шлях можливо пройти, і все в ваших руках. Мені в цьому оточенні ще допомагає мій подкаст, який я веду, і він дозволяє мені... Я просто запрошую людей або зі свого кола, зі свого оточення, або друзів-друзів. І я розумію, що я питаю питання, які саме мені цікаві. І через те, що я знаходжусь там чи в одній сфері, чи просто розумію їх як SEO, то в мене вдається задавати питання дуже релевантні та цікаві, щоб це все склалося потім в досвід для моїх слухачів. І вони цей досвід щиро і вільно транслюють, і через це, знаєш, це також дуже допомагає мені
заряджати енергію, батарейку у вільний час. До речі, хотів сказати всім нам, що всім нашим глядачам, то що всі посилання на канали, подкасти, на мерч, на все, що роблять хлопці, буде, звісно, в описі. І звісно, це так. І якщо... О, також у мене є телеграм-канал про бізнес. Також от, я підписаний і читаю. І мені цікаво, так що це показник. От. Тому дивіться, розкажи, будь ласка, трохи про створення мерч, так може в кількох словах ти вже якби дотикався цієї теми, але може ти розкажеш нам конкретно, що відрізняє вас від якби інших онлайн-навчань? От, тому що в мене вже був досвід в Merch Academy, я сам купив ваш курс, прийшов, що якби чого і рекомендую нашим глядачам, тому що це було дійсно цікаво і мені це допомогло. Цікаво. Тому я думаю, що якщо ви трохи в цій темі. Андрій, там будуть ще наступного тижня бонусні уроки по Webflow, ми записали, ось. Знаєш, це, я з цього хочу почати, що нас відрізняє від інших. Те, що ми піклуємось про продукт і збираємо фідбек, дуже швидко збираємо фідбек, що сподобалося, що не сподобалося, що можна покращити. І ми краще через це розуміємо нашу аудиторію і запит, та адаптуємо продукт, розвиваємо продукт під цей запит. Також у нас викладають люди практики, це всі ментори, які в академії, вони працюють в Merch, і наш Head of Design Ліза, наш CTO Саша Ратушний, наш фронтенд-розробник Олег, вони діляться саме знаннями, які дуже релевантні на сьогодні, щоб, пройшовши курс, ви могли мати вже все те, що ми обіцяємо. Щодо Webflow, знаєш, на початку це було як базові навики Webflow, розуміння інструменту. Ми зрозуміли, що у людей запит саме на те, щоб вони мали вже там перший сайт зроблений на Webflow. І ми там для цього додали додаткові лекції, там де буде сім нових та чотири перезаписаних старих лекцій, наприклад. Ось, де ми не дуже глибоко копнули у тему. Ще, знаєш, робивши market research, я побачив проблему онлайн шкіл в тому, що вони не допомагають своєму студенту знаходити роботу. Я розумію, що це важко, і саме тому, що це важко, цього ніхто не робить. Але я хочу зробити цей процес так, що ми домовимось з компаніями-партнерами, яким ми будемо цих студентів поставляти. Ці компанії, вони будуть мати довіру до нашого освітнього продукту, до досвіду, який люди отримують після курсу. І хотіти наймати наших студентів. Я ось дуже-дуже хочу прийти до цього. І ми так будемо робити з Merch, а вже ж. Бо, як я вже сказав на початку, що даючи ці знання на курсі, ми виховуємо людей під себе. І знаєш, під себе, коли я кажу, це не означає, що ми працюємо якось по-іншому від усіх інших компаній. У всіх просто є особливості, але overall ми навчаємо тому, що важливо сьогодні для більшості гравців на ринку, для більшості компаній. Тому ми вже даємо замовлення випускникам курсу Webflow. У нас є вже один кейс, буде скоро ще декілька. І до нас вже звертаються компанії, які спеціалізуються на Webflow розробці, щоб ми давали їм випускників. Ось, я впевнений, що людям буде легко знайти роботу, якщо вони вчать англійську, можуть писати, розмовляти. І чим вільніше вони розмовляють, тим легше їм буде знайти роботу. Це вже всі люди повинні зрозуміти.
Добре, розкажи, будь ласка, можливо, про людей, якими ти захоплювався, які зробили такий імпакт в твій розвиток свого часу. Можливо, це було колись, можливо, зараз це можуть бути люди, інфлюенсери, бізнесмени. Так, дуже кльове питання. Я люблю розмірковувати на цю тему. Якщо брати з іноземців, якими я захоплююсь, то це Пол Грехем. Він фаундер Y Combinator. YC – це акселератор стартапів. І Пол Грехем випустив і був early інвестором, так, першим інвестором в Dropbox, Airbnb, Stripe і так далі. Ще дуже крутий чувак – це фаундер Stripe Патрік Колісон. Він дуже сором'язливий і неймовірно розумний. Він мені, може, не дуже подобається, як він говорить саме, типу, те, що дуже багато може бути, знаєш, погано побудованих речень, але він неймовірно розумний. Ось, тому можна подивитись його інтерв'ю на Ютубі. Якщо брати з українців, то це, знаєш, є така Development Agency, агенція, сервісна агенція, дуже сильними продуктовими процесами – це Railsware. Я з самого початку дивився на них, і тому їм великий-великий респект за те, що вони роблять, і як вони вплинули на український IT-ринок. Як вони вплинули, це дуже вони дуже сильно вплинули тим, що вони розробили Calendly. А Calendly – це зараз сервіс, який коштує мільярди доларів. І він розроблювався в цій агенції цими продакт-менеджерами, нашими розробниками. Це дуже круто. Мене це надихає. З освітнього бізнесу – це Влад Ноздрачов, який CEO Суперлюді. Мені дуже подобається його віжен на майбутнє і його підхід до брендів і продуктів. Також Саша Тригуб. Це засновник Projector, найкраща дизайн-школа і взагалі найкраще освітній, онлайн-освітній заклад в Україні, якщо ви хочете розвиватись в дизайні і не тільки як початківець, а на подальших рівнях вже в кар'єрі. Projector має неймовірно інтенсивні і круті програми. Ось, тому ці 5 людей. Круто. Ну, я обов'язково собі подивлюся на те, що роблять ці люди. Добре, зараз буде питання трохи сумне. Не трохи, а досить таке сумне через війну в Україні. Скажи, будь ласка, як відчуває себе мерч під час війни і що ми маємо знати про вас? Тому що я знаю досить багато про вас, але, будь ласка, поділися з нашими глядачами, що ми маємо знати про вас під час війни. Знаєш, на нас вплинула не так сильно війна, як світова криза, світова рецесія, яка відбувається в Штатах, і вона вже вплинула на наших клієнтів, тому вони скорочують бюджети більше на дизайн, але не на розробку. Тому трохи важче нам знаходити зараз клієнтів, але все одно через те, як ми оптимізуємо процеси і як ми сильно фокусуємось на продажах і на клієнтському сервісі, це нам допомагає знаходити навіть в кризу дуже-дуже крутих клієнтів. Якщо говорити про те, як мерч взагалі зустрів війну, що ми робили зі співробітниками, по-перше, ми домовилися, що ми перший місяць донатимо весь прибуток і потім певний відсоток від прибутку. І на сьогодні ми вже задонатили більше 30 тисяч доларів, це вже більше мільйона гривень за весь час. Ми даруємо 1000 доларів донейшн на день народження співробітника. Це була моя ініціатива, я її дуже пишаюсь, або що може бути кращим на день народження, ніж мертва русня, тому підбадьорюємо співробітників. Я розумію, що для кожного з нас це дуже великий стрес, і ми переживаємо вигорання, трансформацію ментальну, і нам, ну, знаєш, війна – це, типа, така штука, до якої
звикаєш, але це все одно для на тобі дуже-дуже погано відображається. Я розумію, що пройшовши там вже погано рахую, але вже п'ятий місяць, правильно, війни? Чи шостий? Шостий, так? Шостий місяць війни, я розумію, що я в цей час максимально закрився у роботі, бо для мене це, знаєш, як бігти від реальності, мій спосіб ескапізму, тому я навантажую себе роботою, роблю мерч, академію і подкаст. Я все це роблю, щоб розуміти, що я також роблю свій вклад у нашу перемогу. Бо у мене, коли я бачу Амстор, моєму рідному Кременчуці, коли я побачу Першен, тобі просто написати, який ти відчуваєш біль, який ти це, коли ти це бачиш своїми очима просто. І я розумію, що у мене просто психологічно так працює, що я від цієї реальності стараюсь якось закритися чи не помічати, знаєш. Я розумію, що це може, і це несвідомо відбувається. А я просто розумію, що моя голова так працює. І шостий місяць, реально, я досить не можу прийняти, що це відбувається. І тому я весь свій час, всю свою увагу фокусую на тому, що я можу зробити, щоб цього не було. Це дійсно такий гарний спосіб трохи себе відволікти, щоб трохи не злетіти взагалі з рейок, як то кажуть. І ти знаєш, дуже багато людей знаходять зараз себе в тому, щоб просто дуже багато працювати. Це, на жаль, так впливає на нас теж не дуже добре, тому що, як ти згадав, це вигорання і так далі. Але з іншої сторони, це принаймні після цього в тебе буде якийсь результат, і, скоріш за все, досить такий немалий. Це 100%. Ми всі повинні бути супер розвиненими. Я маю на увазі, ми в цей час повинні ще сильніше працювати над собою, над своїми проектами, над своїм бізнесом, над своєю кар'єрою, щоб нас знали не через корупцію і, не знаю, політику, а через найкращих талантів і через те, що ми надрали за трусні. Я впевнений, це вже не за горами, як то кажуть. Добре, і в нас вже на черзі останнє питання. Це рекомендації нашим глядачам, як слід себе вести, як себе організувати, тим паче в такий момент для нашої держави, для нас самих. Андрій, Також кльове питання. Якщо говорити про тайм-менеджмент, я розумію, що я дуже сфокусований на продуктивності та ефективності у своїй роботі. Тому для мене найголовніше – це мій календар. Може, камеру покажу. Тобто я трекаю кожні 10 хвилин свого життя. І я розумію, що в мене там повністю робочий день, в мене затрекано, що я зробив або повинен зробити. Тобто для мене календар – це не тільки зустрічі, або я кудись повинен поїхати. Я не знаю, мені здається, що більшість людей взагалі їм не користується. Але для мене календар – це розуміння, що я робив сьогодні. І для мене це дофамінова вже звичка, дофамінова. Бо я розумію, який результат там сьогодні досяг, що я молодець. Я бачу, що в мене був суперпродуктивний день. І я цей прийом побачив у якогось інтерпренера. Я вже не згадаю, коли і у кого. Але я вже 3 роки живу з календарем. У мене, якщо мені потрібно щось зробити, я це не записую в туду-ліст, я це одразу помічаю в календарі, що там наступного тижня я виділяю годину, щоб попрацювати над цією задачею, щоб мені зробити цю задачу, у мене там є такі матеріали, я повинен зробити оце. І мені це дуже допомагає.
Круто, круто. Як ти вважаєш, що б ти міг так порекомендувати нашим глядачам? Бо ти все ж таки CEO Digital компанії, компанія, яка займається розробкою і цим всім. Що б ти міг просто порекомендувати людям, які, знаєш, може знаходяться в такому трохи загубленому стані, в загубленому моменті, вони не знають, що робити. Вони ніби знають, що таке IT, це ніби код, але ми щось створюємо, невідомо, що ми створюємо, як це взагалі пояснити, і щоб ти просто порекомендував цим людям, може, зробити для себе. Тому що календарі — це дуже круто, це дуже допомагає конкретно в твоєму житті, і особисто теж і моя рекомендація: люди, користуйтесь календарями, це дуже вам допоможе в такому особистому розвитку. Тому питання. Якщо пора радити щось новачкам і взагалі тому, хто себе ще шукає, я розумію, що фундаментально працює тільки одна порада – це пробувати себе. Пробувати себе у інших, у різних напрямках. Ви повинні зрозуміти, якщо вам 20 років, ви зараз стоїте просто на горі, і перед вами горизонт можливостей. І ви можете обрати будь-яке, абсолютно будь-яке. Не треба думати, що у мене там немає досвіду, у мене немає зв'язків. Друзі, у вас є вільна, у вас є інформація у вільному доступі. У вас є куча курсів по різним сферам, де ви можете навчатись і пробувати себе. Ви можете піти в любу компанію на інтернатуру, працювати безкоштовно, але за досвід. Було б бажання. І якщо бажання все ж таки є, то єдина порада – це пробувати себе у різних напрямках. І я впевнений, просто 100% так і буде, що ви, пробуючи, ви будете краще себе розуміти, що вам підходить, що вам не підходить, що вам цікавіше. І ви будете більше у цьому розвиватись. І ми повинні розуміти, що треба звикнути до динамічно змінюючихся обставин у світі, і через це нам потрібно буде змінювати свої професії кожні 10 років. Так, це конкретно те, про що я задумувався і писав про це свого часу там на Medium, тому що дійсно ми бачимо, як все змінюється, і професії, які були актуальні ще 10 років тому, або навіть якісь мови програмування, вони вже сьогодні вже не досить таки потрібні, і людям все тяжче знаходити себе. Тому знаєш, професія, яку ти обрав для себе і будеш з нею до кінця життя, це вже скоріше не про нашу таку реальність. Останнє питання, дуже коротке. Скажи, скільки тобі років? Мені 21. От, будь ласка, люди, дивіться, Павло Цилуйко, з міста Кременчука, 21 рік, CEO... Started from the bottom. Так. CEO та засновник компанії Merge, яка вже закриває проєкт на величезні суми грошей. Людина дуже талановита, дуже мотивована, і я надіюся, що після цього нашого такого інтерв'ю хоча б якась кількість з вас може візьме щось від Павла, подивиться, що роблять хлопці, почитає, послухає його подкасти, подивиться на людей, яких він рекомендує, або просто, можливо, проведуть гарний час, дивлячись це інтерв'ю. Тому, Павло, дуже тобі дякую за... Я і тобі дякую за реально цікаве питання, Андрій. Велике дякую, що... Супер, дуже тобі дякую за таке гарне інтерв'ю. І, звісно ж, бажаю всього найкращого нам, нашій країні. Тому дуже дякую. Слава Україні! Героям слава!